Український координаційний центр з підвищення правової освіти населення запрошує учнів закладів загальної середньої освіти України виявити свою творчість. 15-й ювілейний всеукраїнський конкурс шкільних малюнків «Мої права» відбувається з нагоди Міжнародного дня захисту дітей та 30-ї річниці незалежності України. Учасниками можуть бути учні віком до 18 років. Прийом конкурсних робіт триває до 1 травня. Малюнки повинні бути пов'язані із загальною тематикою конкурсу, виконані у графічній чи живописній техніці на форматі А4. Кожен учасник може подати не більше 5 конкурсних робіт. До оцінювання робіт конкурсантів будуть залучені відомі державні та громадські діячі, вчені, митці, представники міжнародних організацій та провідних правничих видань. Очолюватиме Всеукраїнську експертну раду уповноважений президент України з прав дитини Микола Кулеба. Переможці конкурсу отримують відзнаки та цінні подарунки, а окремі конкурсні роботи будуть розміщені на конвертах Укрпошти та у Київському метрополітені. Дізнатися деталі можна на офіційному сайті Міністерства юстиції, а також на сторінці Українського координаційного центру з підвищення правової освіти населення у Фейсбуці.